Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lark Seeds». На оригінальній упаковці від компанії «Lark Seeds» має бути зазначений логотип компанії, назва культури. В нашому випадку це гібрид кавуна «Yumi F1». Також на упаковці має бути вказаний номер партії, чистота даного насіння, кінцевий строк використання та кількість його в упаковці. Нижче зазначено, що дане насіння протруєне тірамом. З іншої сторони упаковки на іноземній мові зазначена адреса постачальника, інформація щодо використання даного насіння та логотип компанії. Спасибо за внимание. З вами був ваш супермаркет Семен. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.